начальник відділу техногенної безпеки, управління запобігання надзвичайним ситуаціям, головного управління ДСНС України у Харківській області, Губер Олександр Григорович. Переходимо до справи. Розкажіть, будь ласка, коротко зараз нагальну ситуацію. Ну, тема безпеки на кризі – це таке більш загальне питання. Да? Воно складається там з декількох напрямків. От. Але треба, я думаю, почати з того і сказати про те, що всі ці заходи, в принципі, що стосуються безпеки, сплановані і організовані. Це як влітку, так і взимку. Це починається з плана там, гарантійних заходів, які підписуються Харківською обласною військовою адміністрацією, де кожному департаменту, кожній службі визначені певні напрямки діяльності, що стосуються безпеки громадян. Такий план був підписаний в серпні 2022 року щодо забезпечення безпеки людей на кризі. В тому плані були в тому числі визначені заходи безпеки під час проведення святкування Водохреща і, в принципі, загальні правила, що стосуються безпеки на кризі. Якщо ми почали з Водохреща вже, да, тому що це таке більш масове свято, коли люди цілеспрямовано йдуть на кригу, да, занурюються у холодну воду. Да. Від того потім починають фотографуватися, виставляти в соціальні мережі, тому що для них це фактично забавка. От. А для органів ДСНС і для решти державних структур це дуже великі переживання, тому що вони всі налаштовані для того, щоб зберегти життя кожному громадянину. Особливо в умовах війни, коли люди гинуть на фронті, і, не дай Боже, людина загине під час там, якоїсь своєї необізнаності або халатності. Через те органами влади, територіальними громадами, в принципі, заздалегідь святкування Водохреща, визначені місця, де це буде відбуватися. Це обов'язковий захід. Тому всім громадянам, які вирішили піти, да, і, скажімо так, посвятити себе цьому обряду, зануритися у воду, я раджу і навіть наполягаю робити це виключно в місцях, які визначені територіальними громадами і військовими адміністраціями. Чому? Тому що в цих місцях будуть чергувати наші рятувальники. На кожне таке місце. Їх в області налічується 36. За попередньою інформацією, вже в місті будуть працювати 11, в місті Харків буде працювати таких 11 таких місць. В решті області будуть працювати, виходить, скільки, 20, по місту, скільки я сказав, 11, загальна кількість 36. В цих місцях будуть чергувати рятувальники в кількості 3 чоловік. Вони будуть всі забезпечені необхідними засобами рятування, порятунку людей на воді. Будуть чергувати працівники Національної поліції, працівники адміністрації територіальних громад для того, щоб забезпечити максимальну безпеку громадян. Це перше. Друге, що хотів наголосити. Люди, які страждають на захворюваності, серцево-сосудинних захворювань, не раджу взагалі занурюватись в холодну воду. Це може зіграти з ними злий жарт. Ви знаєте, під час занурення у холодну воду піднімається артеріальний тиск. Це може спровокувати інсульти, інфаркти і так далі, і так далі. Це може призвести, в принципі, до втрати свідомості, і людина не зможе вибратися з води. Тому не раджу. Ми спостерігаємо всі, як це відбувається. Люди йдуть із дітками, йдуть і люди похилого віку, йдуть різні люди. От. Це такого вже стало більш, скажімо так, більш святом не церковним, а більш таким, скажімо так, обрядовим. При тому, що я так розумію, що тільки в країнах, в Україні, да, в тому числі іменно занурення у холодну воду, це вважається цим святом. На мою думку, краще сходити в церкву, витримати піст. І не обов'язково, це навіть підтверджують священники, що не треба, в цьому нема певної необхідності. Але все одно ми повинні забезпечити безпеку, тому що ми знаємо, що люди туди будуть йти, будуть все одно занурюватися, і тому головне управління стоїть на сторожі цієї безпеки. Що стосується в цілому питання криги, да? Пропоную як би, до другому такого розділу підійти. У нас такі є дві категорії ризику. От, людей, які частіше, згідно із статистикою, ну, скажімо так, трапляються випадки загибелі.
це люди, які дуже полюбляють зимову риболовлю. Це люди, скажімо так, більш старшого віку. І це дітки. Причому, що дітки дуже все знають, дуже обізнані. Спитай будь-яку дитину, чи знає вона тобі все розкаже. Але вона туди йде, їй цікаво, там, попригати по тому льоду, да, там, давай поспоримо, що ти перейдеш цю річку, а стань, я кину камінюку, і так далі, і так далі. Да. Тому це більше за цікавості, тому тут дуже велика робота і прохання до самих батьків проводити цю роботу з дітьми, не зменшувати контроль за дітьми. З боку головного управління проводиться постійно з дітками інформаційна роз'яснювальна робота. У нас на сьогоднішній день за кожним закладом освіти закріплена, в принципі, посадова особа, яка відповідає не тільки інформує і так далі, відповідає на всі питання стосовно будь-яких заходів безпеки, в принципі, в тому числі і на кризі, відповідає. І є прямий контакт з кожним керівником закладу, і керівник закладу може набрати і спитати, що нам робити в тій чи іншій ситуації. Це стосується і пожеж, і інших, і заходів пожежної, техногенної, і цивільного захисту, в тому числі на кризі. Крім того, інспекторським складом нашим відділом запобігання проводяться онлайн-уроки з дітками стосовно запобігання безпеки людей, в тому числі на кризі. Тому дітки всі обізнані. Тут питання контролю з боку батьків. Що стосується рибалок, це така окрема категорія людей, яким, причому люди, скажімо так, більш старшого віку. Коли він каже, я прожив життя, що ти мене вчиш, я все знаю, я з дитинства ходжу на рибалку, і не треба мені казати, що мені там мати треба з собою, я все це знаю. От така категорія більш за все підвержена випадкам загибелі, тому що більш молоді люди, вони, скажімо так, більш сучасні, вони, скажімо так, дуже часто там, да, там дивляться, що відбувається в соціальних мережах. А соціальні мережі зараз наповнені, в принципі, повністю нашою інформаційно-роз'яснювальною роботою стосовно безпеки і вигляді інфографіки, і випадки людей, і так далі, і так далі. Над цим працює ціла наша армія ДСНСників стосовно запобігання. Тому що краще запобігти цю ситуацію, ніж потім дивитися, як людину достають водолазний підрозділ. Так? Це така сама ситуація, краще запобігти виникненню пожежі там, в приміщенні, ніж потім дивитися, як працює пожежний підрозділ, да? Де є наслідки загибелі, не дай Бог, там, да? І втрати майна і так далі. Тому основна роль наша в цьому напрямку – запобігти. Що я можу порадити нашим рибалкам? Може вони хоч подивляться на нас з вами сьогодні, да? Зроблять якісь висновки. Перше. Вони дуже-дуже не витримують правил стосовно виходу на льоду, на лід, через температурні погодні умови. Тільки крига стала, вона ще не вспіла окріпнути, вона ще не набрала тої міцності, тої товщини. Проїжджаєш по місту або в області і бачиш велику кількість рибалок, вони вже там, причому сукупчені, причому знають там якісь місця, поробили багато лунок і сидять на біля тих лунок, ловлять ту рибу. Для того, щоб вийти на лід, треба, щоб була вже досить давно трималася температура повітря нижче нуля. Треба, щоб лід вже набрав міцності, треба, щоб він був не менше 5-7 сантиметрів для однієї людини, для групи людей ця товщина збільшується. Він повинен мати певний кольор, більш прозорий, тому що, скажімо так, якщо ви бачите і виходите на лід, бачите, що там є якісь засніжені ділянки, їх треба обходити. Тільки прозорий лід, він має там певну міцність. Якщо він мутний, льод, то там є або прошарок зі снігом, який зверху підмерз, або там є якісь там прошарки води і так далі, і так далі. Якщо температура повітря коливається, постійно коливається, як це відбувається зараз, да, це ми спостерігаємо зараз підвищення температури, де вже є там плюсова температура, декілька днів тримається, то це перший такий симптом небезпеки. На такий лід виходити не можна, тому що його міцність значно знижується. Далі, що можу порадити? Дуже часто спостерігаєш, як рибалки збираються всі в кучі і роблять дуже багато ополонок. Рекомендовано, згідно з правилами, робити ополонки на відстані не менше один від одної, не менше, ніж 5-6 метрів.
Тому так, як поступає більшість людей на сьогоднішній день, це неправильно. Це загрожує їхньому життю. Далі, дуже принципово. У нас майже всі рибалки нехтують цим. Я, чесно кажучи, за своє професійне життя жодного рибалку не бачив з жилетом рятувальним. Хтось, може, бачив з вас? Або, може, хтось ходив з вас? Ну, да? Чи, може, батько, чи, може, брат? Я не бачив нікого ще. Але правилами це передбачено, рекомендаційно. Він повинен мати рятувальний жилет, він повинен мати лінь довжиною 15-20 метрів. Ну, тобто, щоб він мог там самоврятування призвести. Да? Майже в дуже невеликих випадках, коли це рибалки дотримуються цих заходів безпеки. Дуже мало. Третє. У нас такі є категорія рибалок. Вони люблять поодиноку рибалку. Вони вибирають собі якийсь дальній водойом, їдуть туди в одинці, і потім безвісті зникають. І потім їх знаходять вже восени. Тобто, фактично, він провалиться під лід, не дай Боже, йому нікого, ніким його врятувати, людей поряд немає, і так далі, і так далі. Тобто, нема навіть кого покликати на допомогу. Четверте. Як порада, виходиш на лід, рюкзак скинув на одне плече, тому що, якщо ти провалився під лід, це все вага, вона тягне тебе під льод, тягне тебе під воду. Якщо вже трапився випадок, коли людина провалилась під лід, да, і приходиться саморятуватися, нікого нема. Там є певні правила, як це треба робити. Там намагатися скарабкатись на лід, да, перекатитися від того місця, не вставаючи на ноги, де ти провалився. І потім по тих слідах, звідки ти йшов, повертатися в сторону берега. Дуже принципово мати з собою в той випадок, да, там, якісь теплі речі, там, замотані там, в пакет, щоб вони не намокли, щоб ти міг одразу перевдягнутися. Тому що переохолодження, ви знаєте, до чого призводить. Якщо ви стали свідком, коли людина провалилась під лід, є там теж такі більш битові правила, да, понятно, що треба викликати рятувальників, треба викликати медичну допомогу, швидку медичну допомогу, але поки доїдуть рятувальники до місця, де відбулося, а це буває в різних місцях, навіть де приходиться дуже далеко їхати, а життя людини йде на хвилини, то тут необхідно вживати деяких заходів. Да? Там треба або жердину якусь подати людині, щоб вона вхопилася. Тому що, якщо ви підійдете близько до ополонки, до людини, де провалилася, ви теж можете стати поряд з ним, намагатися потім рятуватися. Тому треба вживати максимально заходів безпеки стосовно себе, але діяти швидко, злагоджено, або жердина довга, або пов'язали деякі там шарфи, ремені і так далі, або живий ланцюг, якщо у вас багато людей, один за одного вчепилися і так далі, і так далі. Якомога швидше треба врятувати людину. Треба його безумовно зігріти, треба його зігріти зсередини теплим чаєм, бажано, якщо є така можливість. Якщо ви бачите ознаки гіпертермії, то необхідно, безумовно, викликати швидку медичну допомогу для того, щоб надали. Що стосується дітей, ми з вами проговорили. Що стосується водохрещі, ми вам порадили. В принципі, скажу вам так, що на сьогоднішній день головним управлінням запобігання, відділами по запобіганню, проводиться дуже велика, широкомасштабна інформаційно-розв'язкова робота. Ви це можете спостерігати в Фейсбуці, в Інстаграмі. Це вона почалась фактично з моменту настання криги, коли тільки тонкий лід з'явився, одразу наша армія рятувальників, наші герої без зброї почали проводити цю інформаційно-роз'яснювальну роботу. Я скажу вам, я думаю, тільки лінивий не заглянув в Фейсбук і не побачив, що треба робити, що не можна робити на кризі і так далі, і так далі. Тому не пропускайте, не перелистувайте, а уважно почитайте, для того, щоб ви знали, як врятувати себе, як врятувати своїх близьких, якщо таке трапиться. Дякую.
телеканал «Сімон» Павло Велицький. Чи є офіційно визначені місця на водохреще і чи будуть там рятувальники? Які ці місця і кількість рятувальників? Сьогодні органами влади, органами місцевого самоврядування, територіальними громадами визначено станом на сьогодні, на зараз, 36 таких місць по місту і по області. На кожному такому місці будуть чергувати рятувальники. Прохання до людей, які будуть занурюватися в ополонку, безумовно, дотримуватись, по-перше, комендантської години. По-друге, дотримуватись правил безпеки на льоду. Є місця заходу у воду, не треба пірнати, заходити на лід, пірнати з інших боків і так далі, і так далі. Рятувальники чергують, будуть чергувати протягом всього часу проведення цього свята. Скажімо так, вони оснащені всім необхідними рятувальними засобами. Але, звертаючись до людей, хочу сказати, що ваше життя в ваших руках. Тому що рятувальники, безумовно, вживають всіх максимальних заходів, але через те, що вас, скажімо так, охопить шок або переохолодження, краще від того вам не буде. А так, всі повністю місця, які відведені органами влади, всі, на всіх будуть чергувати рятувальники. Це в області, ви сказали? 36 по всій області, з них 11 по місту Харкова. Можете сказати основні факти? Називати вголос не буду. Це місця масового сукупчення людей. Я думаю, зараз не на часі їх оголошувати. Може зайти на сайти тих територіальних громад і цю інформацію побачити. Є такі. Я пропоную або їхати до місць, які офіційно визначені, або я пропоную набрати в криничку водички, тому що в цей день, да, Ісус Христос освятив всю воду, вона вся священна, да, і провести цей обряд у себе вдома, потім сісти на теплій своїй кухні і випити теплого гарячого чаю. Скажу так, що ті громади, де, які були після окупації, взагалі не визначили таких місць. От. Тому я чому кажу, що спостерігайте за тими офіційними місцями, тому що якраз територіальні громади, голови територіальних громад разом з ДСНСниками, з Нацполіцією, якраз і визначали в тих місцях, які безпечні для проведення цих заходів. Багато територій ще залишаються замінованими. Тому не раджу нікому на тих територіях, які були після окупації, йти на водоймище і, скажімо так, проводити обряд наодинці в тих територіях, де ще не пройшли розмінування. І рибалити там не можна. І статистика? Статистика наступна. Спочатку цієї зими вже вилучено 8 тіл з-під води. Так, по ним зараз тривають слідства. Не всі вони будуть визнані як загиблі на воді, тому що є питання вбивств і так далі, і так далі. Но з цих 8 людей зараз на сьогоднішній день вже одна дитина. Пам'ятаєте цей факт. На початку зими дуже була розгорнута широкомасштабна пошукова операція з числа ДСНСників, Національної поліції, волонтерських організацій по пошуку дитини 7-річної на Кхічівщині, пам'ятаєте? Да. І знайшли дитинку, вона привелась під лід, загинула на воді. Да. Це на сьогоднішній підтверджений факт загибелі дитини на воді в цьому. В минулому році у нас офіційно, згідно з статистикою про смерть, свідоцтвами про смерть, 4 загиблих на воді за минулий зимовий сезон, із них одна дитина. Дякую. І вам дякую. А можна ще питання? Так. Я бачила в соцмережах, що люди ходять по кризі в місті. І передбачено, чи якийсь штраф, чи якийсь забезпечена безпека для людей. Тому що вони просто ходять по кризі, по річці. Я бачив це в інстаграмі, теж обурився. Але це телеграм-канал написав внизу о тому, що це заборонено, і він не радить це робити.
На сьогоднішній день не передбачено жодним діючим законодавством якісь штрафні санкції за порушення правил безпеки на воді. Тому що згідно з Конституцією людина має право перебувати на будь-якому водоймищі. Це його особисте право. І ніхто не має права це заборонити. Тому ми для цього і проводимо таку широкомасштабну інформаційно-роз'яснювальну роботу і з людьми в соціальних мережах, і на телебаченні, і з дітками в школах, і в дитячих садочках, для того, щоб попередити і, скажімо так, зробити їх більш обізнаними, щоб вони не повторювали тих помилок, які можуть стати трагічними.